На сьогоднішній ранок пройшли вакцинацію по місту Одеса майже 396 тисяч наших громадян. З них першу дозу отримали 216 тисяч громадян і майже 180 тисяч одеситів отримали вже дві дози вакцин. На ці вихідні працювали 11 центрів масової вакцинації і пройшли вакцинацію 11 800 громадян. Ми бачимо тенденцію, що в будні дні збільшилась кількість громадян, які хочуть пройти вакцинацію. Якщо у прошлому місяці це проходило майже 3-3,5 тисячі громадян, то у жовтні місяці ми бачимо 4-4,5 тисячі громадян проходять вакцинацію. І зростає кількість підприємств, які дають заявку, щоб мобільні бригади виїхали на їх підприємства і їх сотрудники пройшли вакцинацію. На сьогоднішній ранок ковідними лікарнями по місту Одеса є інфекційна наша лікарня, п'ята лікарня, яка має відділення на Троїцькій та два відділення на Лідерсовському бульварі. І також третя дитяча лікарня, другий пологовий будинок і єврейська лікарня. Завтрашнього ранку буде ковідною вже працювати 10-та лікарня і на цьому тижні буде приймати ковідних пацієнтів 8-ма наша лікарня. На сьогоднішній ранок є місця як в інфекційній лікарні, так і в п'ятій нашій лікарні. Але щоб нашим громадянам не потрібна була ця статистика, які місця є реанімаційні, такі, з кислородом, без кислороду, потрібно пройти вакцинацію. По статистиці, як Міністерство охорони здоров'я, так і Департамент охорони здоров'я Одеської міської ради, ми бачимо, якщо поступає, допустимо, в день 70-60 пацієнтів в нашій ковідній лікарні, з них вакцинованих 3-4 пацієнта. Але ці вакциновані, у яких діагностирован ковід, вони у легкому ступені протікає. За минулу добу поступило майже 60 пацієнтів у нашій лікарні. Ці пацієнти, які іменно в лікарні поступили. Вони всі у середній ступені тяжкості. Якщо вони не потрібна була б їм кислородотерапія, то вони б амбулаторно наблюдалися. Усі лікарні забезпечені киснем. Хочу нагадати, що в нашій інфекційній лікарні були проведені ремонтні роботи і доповнено 150 точок кислородних. У нашій п'ятій лікарні, як на Троїцькій, так і на Лідерсовському бульварі, працюють кислородні станції. В першій лікарні працює кислородна станція. До кінця цього місяця, жовтня, отримає наша інфекційна лікарня дві кисневі станції. Також наша 8-ма та 10-та лікарні ждуть кисневих станцій. Але у 8-й лікарні та в 10-й лікарні працюють двохтонники кислородні цистерни. Такими темпами хочу нагадати, що декілька днів Одеса була першою серед всіх регіонів, не тільки міста Одеса, але й Одеська область першою серед реєстрації ковіда, тому ми приближаємося такими темпами великими. І я хочу нагадати всім, що на сьогоднішній день єдина таблетка від ковіду – це вакцинація. Хочу нагадати, що є в наявності вакцина Pfizer, вакцина CoronaVac, вакцина AstraZeneca, і наші громадяни хочуть, щоб вони почули, що захистити себе можливо тільки вакцинацією.